150-й річниці Лесі Українки, справжній доньці Прометея, відомій українській поетесі, була присвячена літературна година «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає», яку підготували та провели працівники Миронівської базової бібліотеки. Вітаю вас, шановні телеглядачі! Українська земля подарувала нам поетів і письменників, які не тільки збагатили безсмертними творами національну літературу та культуру, але й уславили нашу країну в усьому світі. Серед них одне із самих великих імен – ім'я Лесі Українки. Про Лесі Українку можна багато цікавого розповісти, бо її життя – героїчна легенда. І її творила вона, перемагаючи важку хворобу, здобуваючи знання самоосвітою і творячи для нащадків таку неповторну, прекрасну поезію. Справжня дочка Прометея. Для нас же ж Леся Українка стала близькою і рідною ще в ранньому дитинстві, так як написала багато дитячих віршиків. Один із них зараз і прозвучить. Поблискують черешеньки в листі зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під дерецем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки-черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби росли не зесенько, чи то ж би доспіли? Деякі твори Лесі Українки для мене стали близькими після народження дітей. У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька. У віконце очинене литнуть садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певна пісню малому співала. А тепер, як приспала його утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівнії. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів садочку. У віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку. Леся Українка написала багато творів, але якби в її поетичному доробку була б тільки лісова пісня, то саме це вже б забезпечило їй безсмертя. Ніжний, чарівний образ мавки навіки увійшов у наше життя. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, мов добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшись у рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю. Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі, сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю! І з почуттям неабиякого захоплення Леся Українка оспівала рідну землю у своїх віршах. Але вона ніколи не була співцем природи, бо вона всюди, перш за все, бачила український народ з його радістю і горем, його стражданнями і сподіваннями на краще
майбутнє. Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм тужим кожний час. З плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтися не дадуть, заржавить від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні й скорботи? Назад нема вже вороття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя. На благодатній кримській землі Леся Українка бувала в різні періоди свого життя. Крим з її чарівною природою знайшов своє художнє відображення у багатьох різножанрових творах поетеси. Тут, в Криму, в неї написані і яскраві, і поетичні, і прозові, і драматичні твори, що стали невід'ємною частиною всієї її творчої спадщини. Там, за містом, понад шляхом битим, по гарячим каменистім полі, йде дівча, татарське є вродливе, молоденьке, ще гуля поволі, на чорнявій сміливій голівці червоніє шапочка маленька. Вид смуглявий ледве прикриває, шовком шита є чадра біленька. То закриє личко, то відкриє, а очиці, наче блискавиці, так і грають з-попід брівок темних. Що за погляд цієї чарівниці? Поетеса мала могутній арсенал, багату уяву, палке серце, величезний талант. Не було чутливішого серця, не було витонченішої душі, яскравої, полум'яної, ніжної, поєднаної з інтелектом, глибоким і неспокійним. А рання хвороба прискорила процес розумового і мистецького дозрівання. Все це вилилося у поетичні рядки вірша «Хотіла б я піснею стати». Через увесь твір проходить думка про те, що пісня допомагає кожному мріяти про щастя, радість, долати життєві труднощі, а ще творити навколо себе красу та добро. Хотіла б я піснею стати, усю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на филі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне. Творчий спадок Лесі Українки неоціненний. Філософська, соціальна, пейзажна, інтимна лірика, драми, переклади. Але, мені здається, письменниця залишила ще одну спадщину, окрім творчої, яку не всі помічають, не всі говорять про неї. І це спадщина власного прикладу, власної мудрості. Коли жінка стає сильнішою, бачаючи всю красу і ніжність. На мою думку, Леся Українка – це втілення мужності та витривалості, доброти та любові. Її творчість неможливо оцінити належним чином, настільки багатогранним є її талант. Дуже влучно про Лесю сказала Людмила Старицька-Черняхівська. Хто хоче знати життя її серця, хай читає її твори. Тож я ласкаво запрошую вас до нас, до бібліотеки. Сипала квітки, вона
сміялась і бриніла, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Що весна.